Загорілася львівська нафтобаза. Таку ситуацію створили для приборкувачів вогню на щорічних традиційних навчаннях. Для цього залучили 15 одиниць рятувальної техніки та понад 70 вогнеборців. Спершу свої вміння боротися з небезпекою демонстрували працівники нафтобази. А після них майстер-клас показали пожежники. Як все було, бачили наші журналісти. Такий вибух відбувся на території нафтобази поруч із цистернами з бензином та дизельним пальним. Реакція миттєва. Гучна сирена, на місце задимлення відразу мчать робочі з вогнегасниками, а за ними майже летить пожежна машина. Вона постійно чергує на території підприємства. У нас є на обліку пожежний автомобіль, у нас є 6 працівників добровільної пожежної дружини, які кожен знає, що робити в той чи інший момент. У нас є 1200 літрів піноутворювача. Робочі нафтобази дрібне загоряння приборкали за 3 хвилини і завданням впоралися самі. Без допомоги спецпідрозділу усунули небезпеку. Якщо невелике загоряння якесь, то пробувати самим. Якщо щось таке масштабне, тобто бачимо, що не справимося самі, викликаємо 101 і слухаємо їх, що нам скажуть, то будемо робити. Мусимо обесточити нафтобазу і пробувати зробити щось самим. А от коли на базі загорілася цистерна і у разі вибуху є загроза для всього міста, то самим працівникам сунути носа зась. Одразу викликають 101. Не пройшло й хвилини, як екіпаж з 15 спецмашин і більше півсотні вогнеборців вже працюють біля бочок з горючим. Гасити пожежу на таких об'єктах потрібно за спеціальною тактикою, адже на нафтобазі зберігають більше 5 тонн нафтопродуктів. Для гасіння нібито горючої цистерни з нафтою пожежники залучили лише 1/3 техніки. Спочатку сусідні бочки охолодили, а потім на горючу бочку пустили піну. Під час навчання рятувальники зіштовхуються з курйозною ситуацією. Гризуни, мабуть, прогризли шланг для подачі води і вогнеборці викручувалися, як могли. Попри кумедні випадки, рятувальники із завданням впоралися, а саме нейтралізували полум'я і не дали йому поширитися на інші об'єкти, запевнив головний керівник навчань Ярослав Козак. З поставленою метою пожежно-рятувальний підрозділ міста Львова сьогодні справились. Скажімо, коротенький розбір з нашими підрозділами зараз будемо проводити, але загальному навчальна мета виконана і я рахую, підрозділи спрацювали задовільно. Схожі навчання на нафтобазі відбудуться за рік, а на черзі – прикордонники. Вже скоро надзвичайники проведуть практичний тренінг із зеленими беретами.